Вітаю вас, шановні друзі! Андрій Шевченко, Пауло Фонсека, Руслан Малиновський, Олександр Ярославський, Артем Мілевський. Все це сьогодні ексклюзивно у профутболі. Крім цього, поговоримо про тур чемпіонату, в якому відбувся найрезультативніший поєдинок і поразка київського «Динамо» від «Зорі». Вітаємо вас і у нашій студії колишній футболіст Донецького «Металурга» київського ЦСКА і збірної України Едуард Миколаївич Цехмайструк. Добрий вечір. І чарівна Саша Лобода. Добрий вечір. Ну, починаємо ми з найсенсаційнішого результату, який ми отримали сьогодні. Це, безперечно, поразка київського «Динамо» від «Зорі» у домашніх стінах. Команди, які претендують на друге місце у чемпіонаті. Гол Богдана Михайличенка на початку зустрічі. Він, в принципі, визначив перебіг подальших подій. Колишній «Динамівець» забив у ворота свого колишнього клубу. Клубу, якому він виявився непотрібним, тому що в нього зараз повноцінний контракт з «Зорею». Про цей поєдинок, про гру екс-динамівців проти свого колишнього клубу, про емоції цього поєдинку, а їх було дуже багато, ми сьогодні обов'язково поговоримо. І дуже багато ексклюзивних кадрів, особливо, безперечно, це оцінка гри своїх колишніх одноклубників від Артема Мілевського. Але це все буде протягом сьогоднішньої програми. Цей поєдинок, безперечно, ми так само будемо обговорювати. Зараз безпосередньо до вашої уваги, знаєте, такі контрастні емоції, різні емоції і таке полярне сприйняття цього поєдинку від тренерів обох команд. Просим прощения за этот результат, хотя команда, оставшаяся десятером, все-таки показала свой характер, свое желание и свое несогласие с тем ходом событий, который был. Чисто другая позиция зараз. И что, закончили чемпионат? Нет, нам еще играть. Хотели бы? Хотел бы, но этого нельзя делать. Про цей матч ми ще в нашій програмі дуже детально поговоримо з гарячими, свіжими коментарями. Ну а зараз поговоримо про те, про що зазвичай нам дуже приємно говорити. Це збірна України. І цього тижня дуже пощастило нашому Володимиру Звєрову, тому що на цю тему він практично годину говорив із головним тренером Андрієм Шевченком. Андрій Миколаївич підбив підсумок кваліфікації, назвав п'ятірку гравців, які, на його думку, найбільше спрогресували цього року, про суперників на Євро-2020, а також яке бажання загадав до нового року. Андрій Миколаївич, Україна отримала багато позитивних слів за 2019 рік, збірна України. Ви особисто, чиї слова вам найбільше запам'яталися, або, можливо, чиї відзначите? Ну, я думаю, для мене більше значення грає, це, прежде всього, реакція публіки. Реакція публіки на нашу гру, реакція публіки на то, що команда достигла результат, на радість трибун, і положительні емоції, які ми подарили людям. І, звісно, приїжджаю в Київ, коли просто навіть там, в супермаркеті чи десь на вулиці люди останавливаються і говорять просто огромне спасибо за команду, за результат. Це, мабуть, найприємніші моменти. Ви ходите в супермаркет, вас там не розривають? Ні. А якщо на щось купити, заїхав. Ви там на касі в черзі стоїте, чи як? Ну, якщо є черзи, звісно, стою. Ви можете сказати, щасливий цей відбір? Чи це не можна характеризувати як щастя, а це звичайний робочий момент? Перша фаза – це була попасть на чемпіонат Європи, і ми його виконали. Звісно, це определенний успіх в моїй тренерській кар'єрі. Значить, определенний успіх, це достиження, я думаю. И для ребят тоже. Следующий уже этап – это именно чемпионат Европы. Как я уже сказал, сейчас занимаемся, планируем, смотрим, как лучше провести подготовку, значит, с кем лучше сыграть. Поэтому это сейчас в процессе идет. И будем уже формировать именно задачи перед чемпионатом Европы. Значит, и на март месяц мы приблизительно, значит, понимаем, что у нас в группе играют голландцы. Значит, мы постарались подвести команду, чтобы она сыграла с более сильным соперником. Значит, если сборная Франции подтвердит то, что, значит, мы в марте будем играть вместе с ними, то это будет хороший тест. Значит, тест в каком смысле? То есть голландцы и французы были в одной группе, они играли друг против друга. Будет интересно посмотреть, как ребята будут реагировать на таку серйозну команду, чемпіони світу. З чемпіонами світу, чи чемпіонами Європи, чи з нідерландцями,
Як ви розраховуєте, збірна України зможе от грати так, як зіграла з Португалією в останньому домашньому матчі? Опять же, все буде залежати, яким составом ми поїдемо, як наші гравці будуть, в якому стані, як вони будуть чувствувати. Я не вижу проблем, якщо всі будуть здорові, якщо будуть в отличній формі. Команда показала дуже зрілий, дуже кваліфікований футбол з португальцями. Ми знаємо, що ми можемо грати з топ-командами. Опять же, наша гра дуже сильно залежить від наших виконавців. І у нас нет возможности сегодня потерять основных игроков, потому что у нас нет равноценной замены для этих игроков. Мы при потере наших качественных игроков сразу же основных игроков мы сразу же теряем в качестве. Как эту проблему вырешивать? Ее нельзя решить, значит, опять надежда на то, что все будут в хорошем состоянии. У нас есть футболист, ряд футболистов, которые обладают определенными своими индивидуальными качествами, которые дополняют командную игру. Значит, которая, там, если у него, образно, есть отличное исполнение, когда он, или передачи, или какого-то момента. Один в один обыграть. Да, он, или кто-то более хладнокровен перед вратарем. То есть это последний уже момент, который все зависит именно от его исполнения. Или от качества его передачи, от его завершения. Мы в этом плане, значит, имеем такую нехватку кадров, потому что если мы возьмем там любую европейскую команду топ-уровня, значит, у нее скамейка там 23 человека, да, образно 25 футболистов, которые играют на топ-уровне. Значит, у национальной команды, значит, у нас нет такой возможности иметь сегодня таких качественных футболистов. Да, у нас есть костяк команды, у нас есть остальные ребята, которые четко понимают структуру игры, подтягиваются, очень стараются. Но, к сожалению, значит, у них нет такого качества. Значит, исполнение, которое есть у игроков топ-уровня. Вы бы были рады, если бы, вот, там, грубо говоря, за півроку, не знаете, фантастика или нет, а вот у вас был выбор из 40 людей? Я реалист, я понимаю, что у меня такого не будет. Но у нас есть обойма 30 человек. Мы уже работаем с этими футболистами давно. У нас обойма 30 человек, с которых мы будем выбирать 23 человека. Я считаю, у нас огромный рост пошел именно в трех футболистов очень сильно, в четырех даже. Даже в пяти. Если брать линию обороны, сразу же у нас Матвиенко, Миколенко. Это два молодых футболиста, которые практически начали отборку. Кто-то играл отборку чемпионата мира еще, а кто-то начинал уже с Лиги наций. Это Миколенко. То есть они выросли сразу же очень сильно. Значит, Зинченко огромный рост. Значит, он, во-первых, он выиграл конкуренцию в Манчестер-Сити, в топ-команде. Мы понимаем, что играя в топ-клубе, значит, получая огромный опыт. И он действительно, он не просто вырос, он вырос как игрок, он вырос как личность, он берет на себя ответственность. Малиновский, тоже трансформация его, значит, буквально за два года лидер в Бельгии, лучший игрок своей команды, выигрывает чемпионат, трансфер уезжает, значит, в хорошую команду, очень хорошую, добротную команду в Италии. Значит, игрок Лиги Чемпионов. И Яремчук, конечно. То есть я понимаю, что там у него были сложности в киевском «Динамо». Парень уехал, изменил страну, значит, приспособился, где-то начал набирать свой багаж знаний и багаж этой уверенности, которая дала ему возможность. Мы, смотря за ним, мы всегда видели в нем огромную перспективу. Але він довго не міг забити. Он выполнял те задания, которые мы ему давали. Чего ему не хватало, значит, это хладнокровие, вот этого опыта. Значит, я вижу с каждым месяцем, с каждым его забитым мячом, значит, за свою команду, у него появляется эта уверенность. Но однозначно должен закончить чемпионат там. Я думаю, что... Генди.
Да, там любые какие-то переходы на данный момент его карьеры, я не знаю, если там не будут какие-то топ-команды, ему надо получать игровую практику, ему надо получить этот, еще раз закрепиться, получить эту уверенность на 100%. Значит, он в этом клубе имеет полную поддержку, он играет хорошо. Скоро свята, или чи загадували ви на цей рік якесь футбольне бажання? От, ну, збулося, я не знаю, Україна вийшла на Євро, чи було це, наприклад, таке ваше бажання, чи якесь інше? І яке би футбольне бажання загадали на чемпіонат Європи, на наступний футбольний рік? Все, що треба, я вже загадав, і вже давно. Поэтому, значит, надіємося, що це буде все збиватися. На наступний рік? Катюш. Ну, бажання українських вболівальників співпадають з бажаннями головного тренера збірної. Ну, ми чули, що Андрій Миколайович у цьому матеріалі назвав свою п'ятірку футболістів, які, на його думку, найбільше спрогресували у збірні 2019 року. Таке ж запитання я поставила вам, наші глядачі, у наших соціальних мережах. Ви назвали прізвище такого футболіста. І таким чином з найбільш згадуваних прізвищ у нас сформувалася своя п'ятірка. Вона, звісно, співпадає з п'ятіркою Андрія Миколайовича, але такий собі рейтинг вийшов. Ви вважаєте, що Віталій Миколенко мав найбільший прогрес цього року у збірній? Ну, це дуже умовно, тому що, знаєте, як суб'єктивна, так би мовити, точка зору. У мене, наприклад, зовсім інша точка зору з цього приводу, я її не буду озвучувати для того, щоб натиснути на глядачів. Ми дивилися це інтерв'ю і посмішка. Змінився Андрій Миколайович, правда ж? За три роки, га? Да. Уверенность, спокойствие. Опыт, приходит опыт, плюс победы дают уверенности. Ну, він став тренером. От зараз вже помітно, він так мислить, знаєте, якби вже як от людина, яка вже дійсно пройшла якийсь певний етап, яка має досвід, яка має це. І оця впевненість, вона насправді, вона, ну, вселяє впевненість і вболівальників, правда ж? І футболістів своїх, мабуть, теж він дає цю уверенність. Дар Миколаївич, там кажуть, така дисципліна. Ну, така дисципліна. Ну, так і должно бути, я як без цього. Ну, кажуть, що там так бояться. Там з цього, я вам розкажу просто один епізод, що ми знімали там одного футболіста, він на 5 хвилин запізнювався, та він там двері виламав, тому що казав, 5 хвилин, ні-ні-ні, я побіг. І питання, яке я хотів вам задати, і це інтерв'ю, от, знаєте, найголовніше що? Що сказав Шевченко? Що якщо ми будемо в оптимальному складі, ми можемо добре грати. Багато хто в українських засобах масової інформації, взагалі в різних засобах масової інформації, говорить про те, що, ну, ми би непогано було б зігратися з збірною Росії, правильно? Беремо це як точку відліку, з Росією ми можемо зіграти лише в півфіналі. Ми віримо в те, що команда може зіграти в півфіналі? Я думаю, да. Чому ні? Ми обігрували чемпіонів Європи, ми цей рік взагалі не проіграли ні одної гри. Ми не боїмося, я так розумію, футболісти вже нікого не бояться проти. Ну, со всеми можно играть. Если действительно, как говорит Андрей Николаевич, да, все будут здоровы, если все будут в оптимальных кондициях, ну, и удачи, конечно. Впевненість ваша от в кадровому складі, от про кого говорив Шевченко? Чому він так говорить про певну кількість футболістів, які там є? От хто з них став лідером і чому вони стали лідерами? Потому что он говорит о тех людях, которые задают тон, да, задают весь рисунок игры, который кто зараз сейчас задает, есть. Но сейчас это, по моему мнению, Зинченко, Малиновский. Это те люди, которые играют в Европе, те люди, которые, ну, принесли такое видение футбола. Ну, как, когда мы играем с мячом, когда не боимся, когда мы владеем мячом, ну, интересный футбол. Я думаю, що ці два чоловіка определяють. Ну що ж, про Руслана Малиновського ми обов'язково сьогодні поговоримо. Тим більше супер ексклюзив. Він забив перший м'яч. Сергій Пейчев колись свого часу поїхав до Яремчука. Яремчук отримав перший раз запрошення до національної збірної. Поїхав, бачите, до Малиновського. Малиновський забив перший гол. Ви сьогодні побачите його емоції після цього першого забитого голу у серії А. Безперечно, що це буде дуже і дуже багато цікавого ще в нас попереду. Що хочу сказати, що загадав бажання Андрій Миколаївич Шевченко. Як сказала Саша, воно співпадає. Ми всі десь в голові тримаємо це бажання. І бажаємо, щоб наша збірна в хорошому стані підійшла і наступний рік був, знаєте, ще кращим, ніж цей. Це важко уявити, але давайте будемо, знаєте, якби, ну, такими фантастами в хорошому сенсі слова і будемо вболівати за нашу команду і готуватися разом з нею до Євро-2020. Ну, уваги заслуговує ще один футболіст, якого вірить Андрій Шевченко, викликаючи до національної збірної, в якого вірять інші європейські спеціалісти. Це Андрій Лунін. Насправді, 2 грудня у Парижі відбулося вручення золотого м'яча.
Його отримав Месі. Це вже шостий трофей аргентинця, і він є рекордсменом. Для українців церемонія була особлива, тому що на ній був присутній наш Андрій Лунін. Його супроводжувала дівчина Анастасія. Андрій став номінантом премії Копа Трофі. Премія вручається найкращому гравцю до 21 року. Андрій став п'ятим у списку, а нагороду здобув захисник Ювентуса Де Ліхт. На церемонії Лунін, ви бачите, сидів поруч із президентом Барселони Хосепом Бартомеу, і це фото облетіло всю мережу. Болівальники Реала та Вальйадоліда трішки занервували, про що вони там могли говорити. А насправді Андрій отримав чимало критики, тому що дехто навіть рахував, що він останній раз виходив грати за клуб 6 місяців тому. Але таким критикам я хочу нагадати про те, що Андрій Лунін став найкращим воротарем на молодіжному чемпіонаті світу цього року. Для воротарів це взагалі не вік, у нього ще все попереду, у нього ще 20 років кар'єри, і я впевнений, що у нього будуть дуже хороші моменти і в збірні України, і в своєму клубі, дай Бог, в мадридському Реалі, ні, ну, можливо, і в Барселоні, нам все рівно, в принципі, де би грав Андрій Лунін. Але сьогодні його колишня команда Луганська Зоря перемогла на виїзді київське Динамо з рахунком 2-1, ми вже про це говорили, а те, що відбулося після матчу, знаєте, те, що за словом кишеню Артемій Левський ніколи не ліз, про це знають всі, але так, як він прокоментував цю гру, от після цього можна було б закінчувати взагалі от з коментуванням даної гри. Його фраза стане мемом на багато-багато років. Ну, Артема Мілевського ми ще побачимо сьогодні у нашій програмі, а також детальний розбір матчу «Динамо-Зоря», ну і ексклюзиви з Італії про Паоло Фонсеку та Руслана Малиновського. І це все після реклами. От цікаве життя, правда ж? Якби нам там ще роки 3-4 тому сказали, що Малиновський буде лідером збірної, що ми за нього будемо вболівати в серії А, напевне, ну, ми б десь не повністю вірили. Коли він виступав в Зорі, то нам, ну, це здавалося взагалі якоюсь фантастикою. А зараз ми маємо, що є у нас в команді Ярмоленко і Коноплянка, а говоримо ми про лідерів як про інших. Правильно, Шодор Миколаївич? Життя, вона, як би, да, така, не стоїть на місці. Міняються герої, міняються. Це нормально в футболі? Це нормально, да. В футболі це нормально? Вполне нормально. Должны появляться новые звезды. Він може заграти в Італії? Вот стати лидером. С его характером, мне кажется, может. Все качества для него есть. Если будет доверие, побольше игрового времени, я думаю, все должно получиться. Ну и безперечно, с такой левой ногой, напевно, повинен быть в каждой команде футболист, который может так пробить. Потому что это практически, ну, знаете, как бы там... Из ничего может создать гол, в принципе, да, если человек с таким поставленным ударом, это любой стандарт, любая какая-то ситуация, там, даже если не очень клеится, ну, завжди можна сподіватися на те, що він проб'є і заб'є. Наскільки він важливий зараз для збірної України? Ну, я думаю, вокруг нього і строїться гра в середині поля. Ну, один із найважливіших, я думаю, гравців. Ну що ж, ми безперечно бажаємо Руслану Малиновському, щоб він якомога більше забував в Італії, щоб він себе там повністю вже почував своїм, а він потроху, ми бачимо, що стає своїм, тому що так само було і в його попередньому клубі, в Генку, коли, пам'ятаєте, він отримав важку травму, дуже довго лікувався, відновлювався, ну все в нього там не складалося. Але все склалося, тому що, знову ж таки, як сказав Едуард Миколаївич, характер є у хлопця, в нього все буде гаразд. Ну, ми, безперечно, будемо болівати за те, щоб Руслан Малиновський без жодних травм дійшов до Євро і там вже засяяв, знаєте, якби наповну. Тим більше, що вік якраз такий підходящий. Ми бажаємо успіху Руслану Малиновському, коли свого часу про футбол першим робив матеріал про цього футболіста, коли він виступав у Зорі, коли він розповідав про те, як його батьки ставляться до футболу, що, мовляв, там, ну що таке футбол, ну пішов, вдарив, забив, там. Я, каже, батько, каже, я не дуже то все розумію. Я пам'ятаю ці всі інтерв'ю і, безперечно, бачите, от така от доля хлопця. Ми бажаємо йому успіху, ну і Сергія Пейчева будемо посилати тепер на кожну гру Аталанти, тому що, ну, без нього він забивати ніяк не може. А ми повертаємося знову ж таки до колишнього клубу Руслана Малиновського, до Луганської Зорі, яка сьогодні створила сенсацію на НСК Олімпійській. Команда Віктора Скрипника перемогла київське Динамо. І, в принципі, все по ділу. Едуард Миколаївич. 100% соглашусь, все по ділу. І з перших хвилин хазяйничали, в принципі, і футболісти Зорі. От перша хвилина, счет уже должен бути 1-0. Громову дали зайти спокійно во вратарскую практически посмотреть, точно отдать передачу под удар. Ну, Кабаев простил, можно сказать.
Далі все йшло знову ж таки так, як воно. От, дивіться, п'ята хвилина, знову м'яч за голову центральним захисникам, біжить Громов. Ну ніби все просто. Все просто, потеря там, наприклад, і от просто длинна передача, 40 метрів пространства, ну ніхто не біжить за Громовим. Тільки потихоньку зараз з'являються. Свободно приймають, кадр намагається підстрахувати і тут не встигають. От і звичайна длинна передача, ну так не повинно бути. Такі дитячі, легкі помилки якісь, ну, все давали робити. Спокійно приймати, обігрувати, пробивати, ну, звісно. Михайличенко відкрив рахунок на початку зустрічі. Це було так, знаєте, якби, ну, як відро холодної води на голову, хоча гол абсолютно заслужений, тому що... Логічний, і все к этому йшло. Даже перші от ці 5 минут. Ну, і два колишніх динамівці. Це Михайличенко і Громов, які виявилися непотрібними Динамо. Знову, просто удар вперед. Удар вперед і 3-2. За счет скорості. Так, да, 3-2. 3-2, непонятно, як так виходить. Тут Громов похладнокровней був би, і счет уже 2-0 должен був становитися. Ну, хорошо виручив Бойко, і Громов не исполнив. Ну, мабуть, сильно хотів забити. Для нього ці матчі все це емоціональне. Знову момент. Ну, подивіться, 21-ша хвилина, вже 0-1. Тут мав забивати Хомчиновський. Ми не бачимо поки ні одної атаки осознаної від Динамо. Так, перша атака закінчилася голом. І, в принципі, да, тут за счет мастерства Вербіч здорово виграв вверху. А, в принципі, ну, как бы, ніяких розіграшів, ніяких комбінацій. От, да, один здорово подав, другий виграв вверху. 1-1. Це Динамо. Динамо, яке до 21-ї хвилини вдома у матчі, в принципі, де воно мало би, ну, якби підтвердити свій статус команди, яка претендує на срібні нагороди. Ще один момент, бачите, тут у Вербіча був. Ну і перша жовта картка Кадару. Перша жовта картка Кадару. Не успів, програв скорості, свалив. Для чого? От поясніть мені, для чого? Якщо ти програєш швидкості, для чого ти граєш так жорстко? Що тобі не вистачає цієї різкості? Для чого? Зроби запас. Позицію програв, ну і все рівно, все, зроби, да, запас. Не йди так не йди жорстко. Це момент, який не вимагає жовтої картки. Абсолютно аж ніяк. В углу, так, да, не дуже остро. Ну, в принципі, убігав. Динамо, знову ж таки, мало зі стандарту ще один шанс. Бачите, три моменти, які створили київські динамі. Це три головою. Да. Так, пробив Бесєдіну поперечину. Ну, от дуже легко розігрує Заря, опять убігає. Это опять два человека разрывают. Ну, тут хорошо подстраховал Попов, да, если бы вот сейчас и даже Попов уже нервничает. Ну, и без Миколенка нема. Скорости нет у Динамо в защите. Поэтому и проблемы были весь первый тайм, да, и во втором. Друга жовта картка Кадару. Знову трохи не встигаєш. Ну, не грай так жорстко. Ну, правда ж? Ну, он не рассчитывает, да, за счет скорости. Та нема в нього швидкості. Громов чуть швидше і все, і поэтому але ж можна якось, ну, зіграти обережніше, не обов'язково надати грубо. Можна спасіруватися, центр поля, в принципі. І відразу ж, практично відразу, атака, знову передача довго за голову. Знову всі біжать. І Хомчиновський забиває м'яч. Блин, як все просто, Едуард Миколаївич. Під себе убрав, дуже легко, Кінжору, по-моєму, да, і в ближній угол. Ну, тут з трьох метрів, тут сложно, конечно, что-то было среагировать, если бы попал просто в Бойко. Но очень легко заходят во вратарскую практически игроки Зари. И все делают быстрее. Динамівці намагалися врятуватися, були знову ж таки моменти після стандартів в основному. Таких награних комбінацій якихось не було. Десятером тяжело вже було, звісно, але ще були такі полумоменти. Ну і в Зарі. Заря, в принципі, до останньої минути атакувала і чувствувала себе дуже уверенно. Фантастична мотивація була у Громова. Ми про це трошки пізніше поговоримо. У Громова, в Тимчика, в Михайличенка. Якби грали Лєдня з Русином, то я думаю, що київські нам могли всі 5 отримати у цьому поєдинку. От ще момент хороший. Тимчик. Знову, да, колишній динамівець. Той то може повернутися ще. Ну, а у Києві, у Динамо, видимо, тільки, да, стандарти, які дійсно, ну, що-то могли би вижати, такі полумоменти. Подивіться, здесь, як Громов кидався під м'яч. Ну, взагалі, мотивації цьому футболісту якраз, ну, зовсім не бракувало. Ну, это не первый такой матч, он все время против Динамо играет. Правильно, але ви ж говорили про те, що, можливо, десь йому трошки заважало. Да, чересчур, може, чуть похладнокровнее он бы и забил. Бесєдін. Бесєдін мав можливість. Другий раз бив головою Бесєдін в поперечину, і не вдалося йому тут переправити м'яч у сітку воріт. Моменти в Динамо, ну, якби були, і Динамо могло втекти від поразки, правильно? Могло, ну, в принципі, Заря смотрелась, ну, намного інтересніше. Кучергін. Поперечина, так само поперечина. Я не можу зрозуміти одного. Едуард Миколайович, все як під копірку, знаєте, як під ксерокс. Довга передача і такі проблеми. Тобто
Зорі, в принципі, організовувати нічого не треба було. Треба було просто з оборони вийти за рахунок довгої передачі. Два центральних захисники, ну, ні той не має швидкості, як виявилося. Так і за счет этого и сыграла Заря, за счет того, что быстрый Громов, быстрый Кабаев, они в эти зоны убегали, и их, ну, только ценой нарушения ты кадр останавливал. Ну, але найголовніше те, що, знаєте, якби два центральні захисники, до речі, коли вийшов Шабанов, все-таки футболіста є швидкість, і було помітно, що вони починають, ну, якби доганяти. Вже не було таких розривів. Ну, хоча вже Динамо грало обережніше. Ну, Зоря виграла абсолютно справедливо, з рахунком 2-1 могла виграти набагато більше. Проблеми Динамо в обороні теж ті, що були в матчі проти Мальмі, ті, що були, до речі, навіть в матчі проти Олімпіка, вони продовжуються і зараз. І воно все дуже просто. Едуард Миколаївич. Ну, так кажеться, що просто, але Заря здорово грає, здорово виходили вони із оборони. Та що здорово, вибили м'яч та й все? Ну, ні, перехватували. Очень багато ошибок було у Динамо, іменно в організації атаки, після яких перехват і йшла ця передача длинна. Ну, проблеми вони нікуди не ділись. Просто ну... Заря їх показала ще ярче. Использовала все практически, ну, все их ошибки Динамо, все использовала. Но після гри футболісти Динамо, ну, були, ну, не те, що, ну, вони були просто розчавлені. І головний тренер, і футболісти, і ті емоції, які вони, ну, виявляли, безперечно, що вони достатньо складні для київського клубу. Ми дуже погано вийшли в гру. И с первых минут позволили сопернику делать все, что он хочет. И потом уже, конечно же, очень тяжело наладить связи и быстро пропущенный мяч. И, в общем-то, мы не смогли... Наверное, сегодня нам не хватило командной скорости. Не только в атаке, но и в обороне, прежде всего. Система в том, что пропускаем в начале. А то, что это бывает из-за грубых ошибок или неразберихи, или какой-то, может быть, вольготности, которая позволяет некоторые футболисты. Поэтому здесь это разные причины. И здесь, ну, конечно же, с этим нужно бороться. Просим прощения за этот результат. Хотя команда, оставшаяся десятером, все-таки показала свой характер, свое желание и свое несогласие с тем ходом событий, который был, и старались до конца вырвать более приемлемый результат. Тишина в раздевалке, никто ничего не говорит. Все видели на поле, в принципе, что говорить. Иногда лучше промолчать, чем лишь бы что-то говорить. У нас не было ни контроля мяча, ни выхода из обороны через передачу. Все было только через длинную передачу, в которой нам было сложно зацепиться. Ну, плохая игра вообще. В десятером играли лучше, чем когда у нас было 11 человек. Не знаю, надо разбирать. Будем садиться и разбираться, потому что впереди очень важный матч, чтобы играть Еврокубковую весну. Нужно... выигрывать и все. Сядем, поговорим завтра с ребятами, будем отдавать все силы и всего себя, чтобы проходить этот матч, выигрывать спокойно и уверенно двигаться дальше. На одній фразі Олександра Караваєва я би хотів загострити вашу увагу. Справа в тому, що, ну, от він недаремно сказав, що в 10-х ми грали краще, ніж в 11-ті. Коли є 11-й, на якого ти розраховуєш, а він не може грати, то може краще і без нього, Едуард Миколаївич. Ну, та буває таке, коли команда збирається повністю, мобілізується і грають, ну, дуже концентровано. І тоді кажеться, що грають краще, хоча все одно це дуже тяжело. Едуард Миколаївич, я просто про гру якраз от кадра, тому що для мене вона взагалі дивна. Ну, людина не встигає, не біжить. В моментах, коли потрібно, ну, зіграти на досвіді, йдемо ріжем, отримуємо дві жовті картки, лишаємо меншості, і вже коли команда розуміє, що цього футболіста немає, вона на нього не розраховує, вона просто краще грає. Вийшов Шабанов, він почав доганяти. Ну, да. У нас два футболісти, в київському Динамо два футболісти, два центральні захисники, які, в принципі, не мають швидкості. І ця гра їм чітко показала, що Попов з кадром грати разом, ну, вони просто не можуть. Тому що повинен бути все рівно один футболіст, який мав вміє доганяти. Звісно, тим більше проти скоростних футболістів, такі, які є у Зорі. От це була, як би, ключова, ну, я вважаю, таке ключове рішення Скрипника – поставити
именно скоростных футболистов. Был же и Будковский, который мог просто бы сыграть. Просто что ті голи, ну я кажу, я от, ми передивлялися, ну як воно все просто. Просто б'ється м'яч. Тут Бойко не встигає. Кадр біжить, не біжав кадр біжить, загалом. Так, він навіть не біжить. Він просто біжить в рамку воріт. Потім він робить зазор, і не встигають не успіває, центральні захисники. Попова розвернули. До речі, я вам хочу сказати, Попова розвернули при двох голах. Для мене це так само дивно. Як центрального захисника може так розвертати? Едуард Миколаївич. Ну, здорово, ну, здесь он начал между двух игроков, и, естественно, тут здорово Михаличенко убрал его на движение, на ложном. Ну, все равно, ну, он центральный захисник. Но тут уже штрафная, тут он не имел права уже не катиться, ну, добре, ничего. Ну, хорошо, да. Тут. Ну, а тут должен был подстраховывать кадр уже. Как... Так він, бачите, что він запасом грає, зазором? Потому что не хватает скорости, нет так, дивіться уверенности другий гол. Эдуард Миколаевич, дивіться другий гол. Знову ж таки, забивають м'яч за голову Хомчиновського. Він знов тут легко під себе прибирає весь захист Київського Динамо. Так, ну як, що це за захисники? Мені сложно об'яснити. Тут Кіндьора, тут не Попов, тут Кіндьора. Ну все равно, один Ну, як, ну, що це за захисники, яких можна так прибрати одним замахом? Ну от, ми ж бачимо, що можна. Виходить, можна. Вони в штрафну бояться вже трогати, не катяться, ні. Хомчиновський все здорово виконав. Так, а коли Кучергін быстро... пробивав, він так само Кінджору назад. Ну, тобто, для мене, ну, незрозуміло. Це Київський Динамо. Кваліфікація тих футболістів, ну, не може бути, що ти простим замахом під себе прибираєш весь. Ну, вони там не Заварови всі, правильно ж, Зорі? Ну, це Заваров міг прибрати так, що пішли всі, вболівальники всі там і решта. Ну, але там же ж, ну... Ну, от, ми ж бачимо, що виходить. Виходить у суперника убирати одним замахом. Зоря зіграла безподобний поєдинок, в принципі. І, знаєте, той настрій, який є у Зорі зараз, він... Ну, в принципі, хороше. І після гри футболісти, до речі, от футболісти Зорі, вони завжди погоджуються на всі інтерв'ю. Програли, виграли, вони йдуть, вони розуміють, що вони повинні працювати, вони повинні відповідати. І, в принципі, в них немає такої, знаєте, пригніченості. А сьогодні був взагалі спалах. І одна, знаєте, наскільки важливо, коли в команді є лідер, є дух і лідер. І сьогодні от сталася одна розмова в перерві, про яку зараз вам розкажуть самі безпосередньо учасники цього поєдинку, яка, ну, напевне, стала вирішальному у цьому поєдинку. Якщо суперник старається підстроїтися під нас, значить вже одна із тем виконана. Да? Ми граємо свій футбол, як ми граємо, як ми можемо, з тими ресурсами, які у нас є. Звісно, ми щасливі, і що ще більше сказати. Не кожен раз в Києві виграєш на виїзді. Хотелось бы не «Динамо», забить «Шахтеру». Вся команда очень рада этой победе. У нас еще остается одна игра. Надо настраиваться, тем более играем дома и с «Шахтером». Так что надо порадоваться и забывать, и готовиться дальше. И я ждал этого гола, ждал. И так совпало, что это Киевскому «Динамо». Конечно, я не радовался, потому что этот клуб дал мне очень многое. Ну, забил первый гол. И самое главное, что помог команде. Я хочу пожелать Київському Динамо, щоб вони пройшли далі в Лігі Європи, а нам чуть порадуватися і забувати цю гру і йти далі. Всі говорять про вашу промову в перерві. Що це було? Ну, це залишиться там в роздівалці, не хотілося б це виносити, але я це говорив від чистого серця. І я просто бачу, як хлопці тренуються, як вони віддаються на тренуваннях. І по большому счету, хто відкуди вийшов. І це в житті їм давалося достатньо не дуже легко. Вони великий об'єм роботи сделали для того, чтобы выйти на уровень «Динамо Киева». Я думаю, сейчас они где-то рядом. «Виталик» – это тот столб, который нам нужен, да, в хорошем смысле этого слова. Его слова, может быть, в перерыве были решающие для ребят. Да? Мы приехали сюда не отстаивать ничью, когда мы 1-1 стояли в перерыве, а хотели выигрывать, что мы и добились. Чисто другая позиция зараз. И что, закончили чемпионат? Нет, нам еще играть. Хотели бы? Хотел бы, но этого нельзя делать. Ми сьогодні вже згадували колишніх футболістів «Динамо», які зараз є гравцями «Зорі», і як вони проводять свої матчі проти «Динамо». Хочеться згадати ще одного футболіста, верніше зупинитися на ньому, це Артем Громов. Насправді, у нас є відео, яке ще ніхто не бачив. Ми його приберегли саме ось на цей момент. Це матч першого кола «Зоря-Динамо». «Зоря» програє 0-2, і ось цей момент. Це гол Артема Громова. Він біжить святкувати, він, бачите, передає
привіт, скажімо так, сектору, фан-сектору «Динамо» не оминає лаву запасних. І, напевно, саме після цього моменту ми почали детальніше стежити за ним у матчі саме з «Динамо». І зробили висновок, що саме в цих поєдинках він найбільш мотивований, як вже говорив Ігор. Максим Панасюк у сьогоднішньому матчі «Динамо-Зоря» дуже детально стежив за Артемом. І ось який висновок зробив. Артем Громов колись грав за «Динамо» після його повернення в Україну, але вже в іншу команду «Зорю». Він постійно на кожен матч проти «Киян» налаштовується як на щось особливе, стає одним із найяскравіших гравців матчу. Сьогодні ми вирішили за цим простежити, будемо за ним слідкувати і побачимо, чи дійсно цей матч є для нього особливим. А ось і підтвердження моїх слів. Громов брав участь майже у кожній атаці луганців на ворота «Динамо». Виходило не завжди. Звідси емоції. Емоції були одразу, з перших хвилин. Артем віддав на Кабаєва і за секунду схопився за голову. Громов пасував на гол, а тут поперечка. Асист вдався через 5 хвилин. Півзахисник віддав м'яч Михайличенку, той прибрав Попова і прошив Бойка. 0-1. Я вважаю, що ми гораздо швидше, гораздо технічніше в плані там один в один обігрувати. Громов був дуже зарядженим. За це отримував по ногах під час матчу. Після бив сам. По-дружньому. А за що? Тимчик, блін, йолки-палки, блін, скільки йому, блін, бій в дальній, ні. Такий хороший момент. Тимчика гнали, ви не забили. Ну, дубіна, що зробиш? Ну, там тяжело, як-то я так прокручую, може, треба було обігрувати, але думав, вроді по-ігровськи, між ног хотів пробити. Но, походу, Бойко великі амбіції, от, поэтому попав іменно туди. Артем мав чимало моментів, щоб забити. Це зуб на «Динамо»? Я думаю, що «Динамо Київ» для нього перевернута страниця, тому я не думаю, що він особливий. Тим більше його на цій неділі розтерли хорошою мазі. Він так поэтому і бігав, до сих пор відногріло йому спину. Так що... Ну, він багато не грав, і він теж був «Динамо», і теж є стремлення забивати. Я грав з ним ще в «Зорі», тобто він завжди грав, що у нього особливе чувство грати проти «Динамо». Тобто, ну, проти «Динамо» завжди є і проти «Шахтера». Емоції і старання Артема Громова були на полі. Після матчу він був набагато спокійнішим. Для нього «Динамо» це минуле, утім, схоже, залишається додатковим подразником. Було різне, але я вважаю, що в тому, що я якби не зацепився в «Динамо», все-таки виноват сам. Где-то свої, ну, много факторів, скажем так, но в любом случае все зависит от игрока, правильно? Себя выходил, забивал каждую игру, кто б меня выгнал, правильно? Выиграли, довольны все, в принципе, обошли их в турнирной таблице, насколько я помню. Вот. Готовимся к «Шахтеру», поэтому, в принципе, как бы, да, довольны, но чемпионат на этом как бы не заканчивается. Ну і в нас є подарунок від футболістів «Зорі». Це ось такий м'яч 2+2 з підписами усіх гравців. Для того, щоб його виграти, вам потрібно правильно відповісти на запитання. Ну а запитання сьогодні від Артема Громова. Який мій найпам'ятніший матч «Динамо Київ» ще на старому Олімпійському? Ось таке запитання, але я уточню, що це матч, на якому був присутній Артем Громов як глядач. І вам потрібно назвати суперника «Динамо» і написати це на нашій сторінці у Фейсбук. І якщо до завершення програми нас буде переможець, я його обов'язково назву. А Артем Мілевський грав в цьому поєдинку? Ну, треба буде поцікавитися. Це буде підказка. Підказка, тоді не будемо говорити. Ну, але чемпіон «Динамо»! Щоправда, білоруського приїхав підтримати своїх колишніх одноклубників. І безперечно, що ну, для нього це ну, дуже важливе було таке. Знаєте, його дуже люблять. І от давайте послухаємо, як його зустрічали в Києві. Чемпіон! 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 Чемпіон!
Спасибо. Для жизни. Артем! Людина, яка, ну, напевне, найяскравіше охарактеризувала сьогоднішній поєдинок, це було на початку нашої програми, то він, напевне, знаєте, от після нього, знову ж таки, от все стає зрозумілим. Ну, а київському «Динамо», знаєте, бувають моменти, коли, ну, просто назад відступу немає. Зараз буде поєдинок проти Лугану, і там потрібно вигравати з різницею в два м'ячі, для того, щоб вийти до наступного раунду і не дивитися вже на інші моменти. От, київське «Динамо», якщо це «Динамо», і ці футболісти, якщо вони справді «Динамо», якщо вони вважають, що вони гідні носити футболку «Динамо», вони повинні просто вийти, загнати то «Лугано», для того, щоб хоча б, знаєте, якби, ну, десь трошки от люди забули ту невдалу гру проти «Зорі». І, безперечно, вже думати про наступні поєдинки. А наступний поєдинок так само дуже непростий. Поєдинок у Чернігові проти Десни. Про Десну ми сьогодні ще так само поговоримо. Тобто у «Динамо» дуже все непросто. Але зараз потрібно вийти і загнати «Лугано». От така от історія. Так само, як це потрібно зробити «Шахтарю». Ну, «Шахтарю» простіше завдання. «Шахтар» для того, щоб пройти у наступний раунд Ліги Чемпіонів, повинен не програти «Аталанті» і сподіватися, що загребський «Динамо» не обіграє «Манчестер Сіті». Ну, це навряд чи станеться, що загребське «Динамо», тому потрібно не програти «Аталанті». Але поєдинок так само дуже важливий. Програш «Аталанті» відкидає «Шахтар» в Лігу Європи, це в кращому випадку. І, безперечно, що цей поєдинок буде дуже важливий. «Шахтар», який втратив очки в Маріуполі, цього разу вже не помилився. І «Олімпік» він обіграв достатньо спокійно. Але епізод, який стався на 94-й хвилині, він, в принципі, зачепив. І він такий, знаєте, якийсь, ну, незрозумілий, не футбольний, нелогічний. Тайсон, маючи 3 жовті картки на останніх хвилинах поєдинку проти Олімпіка, за відмашку, за те, що відкинув м'яч, не за відмашку, за те, що відкинув м'яч, отримав 4-ту картку і тепер пропустить поєдинок проти «Зорі». Дуже непростий поєдинок для донецької команди. Чому так зробив Тайсон? Ну, напевне, це стане таємницею, але, в принципі, знову ж таки, вчинок нелогічний. Абсолютно нелогічний. І тепер, зараз, Тайсону потрібно якісно себе почувати і зіграти в матчі проти «Аталанти». Знаєте, що би не робив Тайсон, але я вам чесно скажу, я думаю, що його, ну, не відпустять менше, ніж за ту суму, яка в нього прописана в контракті. Його можуть відпустити за 30 мільйонів євро. Ну, за такі гроші в такому віці, як сказав Фонсека. Ну, тоді сиди і грай. Тоді виконуй контракт. Ти підписував цей контракт, правильно ж? Правильно. Для чого ці всі зараз, ну, виходь, грай. І я вам хочу сказати, що політика «Шахтаря», вона полягає в тому, щоб не опускати, знаєте, якби, ну, щоб не дозволити, по-перше, щоб на тебе хтось тиснув, і по-друге, щоб не опускати рівень ціни футболіста. Тобто всі в Європі повинні знати, що якщо ти купляєш «Шахтаря», ти повинен купити дорого. Не просто так, а дорого. І от така от політика клубу. Зато клуб виконує всі свої зобов'язання і, в принципі, платить достатньо великі гроші тим легіонерам, які в них є. Правильно ж? Согласен. Тобто шансів у Тайсона поїхати до Італії, чи куди би він там не хотів, до закінчення контракту, ну, як на мене, вони просто мізерні. Так само, до речі, говорилося колись, що свого часу він на все ще залишиться в «Металісті». Ну, але там були інші моменти. Так, і Тайсона цього тижня згадував Олександр Ярославський. Ну, до речі, не лише Тайсона, а весь «Металіст» ще за часів Олександра Ярославського. Справа в тому, що 5 грудня колишній президент колишньої харківської команди святкував 60 років. І до цієї події він відкрив музей «Євро-2012». На цій події був Володимир Звєров. Він бачив дуже багато іменитих футбольних гостей, поспілкувався з ними, а ще йому показали, який подарунок Олександру Ярославському надіслав Месі. Данило Ярославський був ще малим, коли Україна приймала чемпіонат Європи. Сьогодні він, уже дорослий хлопець, допомагав батьку відкривати музей «Євро-2012» у Харкові, хоча сам займається плаванням. В основному предпочитаю 50-метрові дистанції кролями і батерфляєм. Як ви бачите свій професіональний розвиток, до якого, ну, чи тренери говорять? Олімпійським чемпіоном, як мінімум, я думаю, має стати. Син Олександра Ярославського, Данило Ярославський, може стати олімпійським чемпіоном. Якщо буде трудитися. У свій 60-річний ювілей Олександр Ярославський особисто презентував музей. Згадував не лише про Євро, а й, звичайно, про «Металіст». А ще відреагував на слова Жажі Коельо про футболу. Про 100 тисяч доларів премії за магічний гол Бешикташу. Ми платили щедро футболістам, але і вони нам платили теж прекрасним футболом. Я думаю, що сьогодні в чемпіонаті в українському таких футболістів просто немає, таких як Жажа, Соса,
Тайсон – это наш, Марлос – это наш. Таких игроков, таких шпилеров, как у нас называли, ну, сьогодні, я думаю, сложно знайти. Музей Євро інтерактивний. Ось, наприклад, ця штука, по-науковому фотопанель, дозволяє зробити світлину із обраним персонажем без фізичної присутності зірки. Інтерактивне фото – перша така технологія в Україні, в українському спорті. Подивіться, вибираємо персонажа – Олександр Ярославський, Марко Девич, Андрій Шевченко. І ефект присутності, оскільки можна з ними фотографуватися в віртуальному режимі. Дивимося, вибираємо Марко Девича, бо його сьогодні немає в Харкові, він передає вітання. І робимо фото, відходимо за лінію офсайда, щоб не було, на одній лінії з Марко Девичем. І є кілька секунд для того, щоб вибрати, як краще сфотографуватися. І відправляємо на імейл. Рухи кожного персонажа знімали окремо. Ми літали в Білград, орендували там студію. І Марко між тренувань змог виділити нам час. Приїхав, передавав привіт всім своїм, цитую, любимим українцям. Рідкісна мить, коли Андрій Шевченко йде самотній, і ніхто не блокує його у пошуках фото. Теж згадує особливе домашнє Євро, де зробив дубль шведам. Це було історичне событие. Поэтому и для меня тоже оно было историческое, потому что это был последний турнир, который я играл и в футболке национальной команды, и вообще как игрок. Ви забили тоді свої м'ячі, да, останні за національну збірну. Чи не жаліли потім, чи не хотіли повертатися? Ну, я коли приймаю вже рішення, это назад я никогда не смотрю назад, поэтому принял решение закончить карьеру. Я считаю, что я принял именно в тот момент, когда я должен был это сделать. 10 років тому на 50-річчя Ярославського папа Гує виходив на поле. Того дня відкривали оновлений стадіон «Металіст». Все було дуже святково, окрім рахунку. «Металіст Оболонь» 0-1. Звісно, я поділю. Просто цей день ми проиграли, це взагалі все Оболоні. Денис Бойко все тащив, так? Да, пенальти я зрозумів. Я, звісно, прекрасно зрозумів цей день. Да. Був такий шок трошки. Я завжди боявся таких свят, ну так воно і вийшло. Ми в той день програли, на жаль, але через тиждень обіграли нашого основного конкурента Дніпро, ну і вже зайняли третє місце. Маркевич мав подвійне свято. У його дружини того дня теж був день народження. Якби от Ярославський повернувся і забрав знову вашого чоловіка, знову далеко, як би ви до цього поставилися? Мені вже так більше, ніж пану Ярославському років, і я в казки вірю, і дай Боже, щоб вони збулися. Як мінімум один казковий подарунок таки збувся. Отлично, Леонель Месі передав. Месі передав особисто, да, він? Особисто він. Бомба. Обладатель 6 золотих мечей. Тобто він це підписав? Виразив свою благодарність. Тобто, знаєте, об Олександр Ярославська, много аргентинців виграло. Месі підписав це як володар 5 золотих мечів, чи вже як володар 6? Вже як 6. Ну, тобто вже свіже. Так, свіже, так. Гості вітали ювіляра, ми ж ретранслювали запитання, яке Ярославському хочуть поставити уболівальники з Харкова. Та й не лише з Харкова. Олександр Владленович, от як ви думаєте, він скучив за великим футболом? Ну, треба у нього питати. Я думаю, що всі, хто займався футболом великим, за ним скучають. Я коли прийшов в «Металіст», я вже говорив, криси сиділи на плечі у Мирона Богдановича, я ганяв палками. Ми бачили, що було. Утки летали на стадионе, там болото было. Потом создали просто футбольный рай. И просто жалко смотреть, как этот футбольный рай превращается опять. Карета превращается в тыкву, лошади превращаются в мышей, а куча превращается в крысу. То есть сказка, похоже, закончилась. Поэтому это вызывает положительные эмоции. Есть шансы, что сказка повернется? Ну, шансы есть всегда. Пока ти живеш, шанс є. «Металіст 1925», які у вас емоції викликається назва? Слушайте, ну люди взяли, зробили проєкт, честь їм і хвала, пусть займаються. Емоцій у мене ніяких не викликає, але то, що люди при ділі, це вже добре, що не бігають по подворотням, там бички не зшибають. Тому, як би там ні було.
Пусть занимается металлистом 25, и 26, и 28, пусть кто-то создает. Какая разница? Главное, что это имеет отношение к спорту и к физической культуре харьковчан. Ну, десь трошки, знаєте, посумували ми, занудьгували, але все попереду, як сказав Олександр Владиленович, шанси є завжди, поки ти живеш. Про футбол. Щиро вітає Олександра Владиленовича з ювілеєм. Бажаю всього-всього найкращого, щоб все в нього вдавалося в житті. Ну і все-таки ми дуже сподіваємося, що він повернеться в футбол, тому що той час, коли він був в харківському футболі, він був насправді незабутнім. Це ще одне бажання до нового року. Безперечно. Ну, а далі ми вам покажемо найрезультативніший поєдинок цього сезону, де було забито 8 м'ячів, а ще в яких умовах живуть футболісти Десни. І все це після реклами. Дочекайтеся. Ну, ми продовжуємо і будемо говорити про найбільш результативний матч цього туру – Карпати-Десна, але перше – про Десну. Здавалося, що достатньо скромна команда з Чернігова, яка не має гучних трансферів. Але третє місце в турнірці. Олександр Філіпов на другій сходинці таблиці бомбардирів. Максим Панасюк поїхав в Чернігів, пройшовся базою, подивився, як та де живуть футболісти. І все вам покаже. Минулого сезону Десні не вистачило одного матчу, аби потрапити у верхню шістку. Цього сезону вони одразу увірвалися до лідерів УПЛ. Отож, ми вирішили дізнатися, чим живе чернігівська команда. Востаннє ми ревізували базу Десни навесні минулого року, коли чернігівці вдруге претендували на атестат УПЛ. Особливість їхньої бази в тому, що вона знаходиться на території стадіону імені Юрія Гагаріна. Настільки близько, що через вікно ресторану видно частину доріжок навколо стадіону і тренувальне поле. Більшість гравців приїжджають на базу лише на тренування або за день до гри. Орест Кузик тут постійно, тому сьогодні він наш екскурсовод. Ну що, пішли? Перша зупинка – кімната Сергія Старенького. Лідер? А лідера нету. Творчий безлад і фотографії відомих футболістів на стінах. Але кімната ще не все. У Десни є власна лаунж-зона. Много футболістів, практично там у всіх є сім'ї, діти, тому так, мабуть, в сауну, тільки всі постійники заходять. Сауна, басейн, а в основному, тому що всі роз'їжджають, і тільки ті, які залишаються на базі, тільки між собою всі спілкуються. А тут футболісти переодягаються до і після тренувань. У день гри це роблять на самому стадіоні. А тут майже уся амуніція футболістів Десни. Це хто особо грати не вміє, то думає, що йому це допоможе. Да, поки у Ореста більше виходить, як у екскурсовода, к сожалению. Я шучу, звісно. Ви якось Філіпова в команді травили, скільки забив і більше, скільки забити. Ні, ну как бы, це ж така ситуація. Хорошо, що забив, скільки забив. Якщо б забив ще те, що должен був забити, то, мабуть, вже не знаєте, в Барселоні грав. Проходіть в ресторан наш. Кушати поки нету, це ближче до обіду. Кажуть, що чернігівську команду годують як у топ-клубах. Ти «Шахтер» смотрели, «Динамо Київ» смотрели, як там питаються ребята, але можу сказати, що у нас не хуже, може, навіть і краще. Хто з футболістів найбільш свідомий, хто вже думає свій власний бізнес? Ну, по бізнесам я так старому, 100%. У нього шашлички. Він вам книжки робить? Ні, він говорить, ребята, бізнес – це бізнес, дружба – це дружба. Це шутки, звісно. Старий тут? Да. Заходіть. Ну, вам зробили 10%. Сказав, рівня апаратури це... Це топовий уровень, так. Це топ. Так, це топ, самі останні апарати. В кого ще в УПЛ є? В «Шахтера», ну, «Динамо Шахтери». «Динамо Шахтери». Далі, сподіваємося, ми вже йдемо. За останній рік продвинулись немного? Розкажи. Так. Ну, то, що було, 50 гривень ходив, просив мамась. Ой. Походу, вирізати треба, це те, що вона говорить, вирізаємо одразу. Просив на директора, я говорю, дайте 50 гривень, хоч бачите, пацанов розтереть. І зараз смотрите, що небо і земля. Увесь медичний штаб повинен стежити за здоров'ям гравців, їхнім швидким відновленням після травм та навантажень. Медики чи не найбільше у контакті з футболістами. Ми не тільки фізично, там, ну, ще й психологічно, що з них треба любити роботу, тоді махльовас. До кінця зими, я думаю, база ще преобразиться і буде у нас
топ-3, і топ-2, і топ-1. Я не буду брати «Динамо» «Шахтер», но я считаю, что можно сказать, что одна из лучших. И то, она строится дальше, развивается, она будет одна из лучших баз, можно сказать. Проблема Десни – це стадіон імені Гагаріна. Із головної камери трансляції видно порожні старі трибуни, накриті прапором. А де народ? Усі навпроти. Стадіон належить Міністерству молоді і спорту, а це на 99% значить, що грошей ніколи не буде. Ведуться перемовини, щоб передати об'єкт місту. Місто може допомогти. Оболівальників на домашні ігри Десни приходить дійсно дуже багато, тому що розвивається не тільки база. Наприклад, Десна є першим клубом в Україні, який почав використовувати Facebook-бота. Для чого він створений? В першу чергу, це для зручності уболівальників. Ви можете дивитися гру на трибуні і паралельно стежити за своїм улюбленим футболістом, дивитися його статистику, біографію тощо. А ще можете дивитися на календар майбутніх матчів Десни. Окрім цього, ви можете, не перериваючись від перегляду футболу, замовити їжу собі прямо на своє місце. Ну хіба це не зручно? Клуб делает все возможное, но мы стараемся не отставать от работы клуба. Сюда надо добавить и там сборы, даже там в каких-то паузах, межигровых циклах. Стараемся выехать за рубеж, сыграть сильными командами. Возможно, таким образом нас клубы готовят к Еврокубкам. У Десні говорять про Єврокубки тихенько і акуратно. Спершу треба сфокусуватися на місці у топ-6 чемпіонату. Ну а вже далі рухатися у Європу. Десна всіх приємно здивувала цього сезону, і ця команда демонструє дуже хороший футбол. Ну і бачите, про футбол, як тільки кудись поїде, то Малиновський заб'є, то Десну. Поїхали, зняли, бачите, показали, вона сьогодні 6 м'ячів забила у чемпіонаті. І забила абсолютно справедливо, тому що, знаєте, я без посмішки це говорю, тому що забила вона Карпатам. 11 матчів Карпати не можуть виграти. 11 поспіль матчів. Після зміни керівництва лише один матч команда виграла. І найголовніше, після зміни тренера, не після зміни керівництва, після зміни тренера, один матч команда виграла. І найголовніше те, що ну, все по ділу. І риторика міняється. Колись говорили про першу шістку, про те, що ми готові працювати з цією командою, з тими футболістами, все зробимо. Зараз, виявляється, вже і футболісти не ті, і треба чекати паузи, і про шістку вже ніхто не говорить. Ну, а Десна мчить, і якби сьогодні футболісти Десни забили все, то я думаю, що було б не 6, а 12. Олександр Чижевський на трибунах, Роман Санжар на тренерській лавці. 11 турів тому Чижевського звільнили після нульової нічиї з Десною. По можливості намагається всі матчі відвідувати, тому що якби не було, це рідний клуб. І переживає за свій клуб, за то місто, і серце болить, що команда знаходиться на такому місці. За 11 матчів у чемпіонаті Санжар переміг лише раз. Львів'яни – передостання команди чемпіонату. Треба було вигравати. Але Карпати пропустили уже на 3-й хвилині. Кузик подав кутовий, Мартін супав у штрафному, а м'яч відлетів до Імерекова. Той розстріляв ворота Кудрика. 1-0. Через 11 хвилин капітан Десни Фаворов точно подав на голову Філіпову. Удар був неточним, на відміну від руки Мартінса. Захисник поклав її на Кузика. Вінгер Десни упав, а рефері Шурман призначив пенальті. Я просто намагався зупинити суперника, але він класно зіграв, тому арбітр вказав на позначку. Бити взявся Філіпов. Форвард Десни ударив ідеально і без шансів для воротаря Карпат. Табло не хотіло вірити у такий жах і виставило свої приємні цифри. На фарт. Не пройшло й хвилини, як Карпати заробили пенальті. Мартінс прокинув Огірю, залетів у штрафний, де його збив півзахисник Десни. Тепер Мартінс постарався правильно. Я бачив, що всі гравці біжать на швидкості і намагався заробити пенальті. Так і сталося. Арбітр побачив і поставив. Назарина забив, хоча литовка майже потягнув удар. Після такого старту гра заспокоїлася і ожила у другому таймі. На 51-й хвилині Калітвінцев на лівому фланзі віддав на мостового. Той прострілив у центр, а досвідчений Кучер виніс м'яч прямо на ногу Калітвінцева, який спокійно ударив у дальній. 3-1. Згодом господарі залишилися в 10-х. Калітвінцев однією передачею зруйнував увесь захист Карпат. Вивів Хльобаса сам на сам. Кудрик побіг на перехоплення, але зіграв не у м'яч, а у ногу форварда Десни. По-народному – фол останньої надії і заслужена червона.
Проте у меншості карпати змогли забити. Мартін скинув на Бойчука, нападник ударом ножицями зробив рахунок 2-3. Краса, яку хочеться переглянути ще раз, на відміну від більшості дій карпат. Далі забивали північні гості. На 77-й хвилині Десна показала, як потрібно атакувати. Дві передачі і Хльобас уже один в один обігрує молодого голкіпера карпат Артема і забиває у порожні ворота 2-4. Хай там як, господарі у меншості мали ще один момент. Деде стріляв на ураження, однак Литовка був проти. Не встигли леви як слід засмутитися, як Десна утекла в контратаку. Філіпов діагоналю вивів трьох гравців Десни на одного Дубінчака. Кілька передач і самотній Калітвінцев робить дубль. 2-5. Ось що тут, понятно, можу сказати, що нічого не вийшло. Ми пропустили одразу на перших хвилинах два м'яча, а потім... отыгрались, вроде бы выровняли игру, старались отыграться, и потом красная карточка, понятно, это сломало игру нашу, но мы все равно старались, и понятно, что пропускали на контратаках, потому что хотели отыграться. Знущання над Карпатами продовжив Філіпов. Гравці Десни уже в 12 раз вийшли один в один з голкіпером. Форвард красиво перекинув Артема і забив у порожні ворота. У каждого много моментов, в каждой команде у нападающих есть большинство моментов. Наверное, так и есть. Хорошо, что эти моменты вообще есть, поэтому количество когда-то перейдет в качество. Поэтому спасибо партнерам за то, что помогают создавать эти моменты. Ну а главное, что команда сегодня выиграла, показала довольно-таки хороший футбол. Конечно, где-то хорошо, что случилось удаление у соперника. Мы уже играли и по счету, и более раскрепощенно, поэтому такой крупный счет. Я тоже рад за него, что он реализовал два момента, в том числе и Хльобас, така гарна смуга у нього йде, забивна. Ну, а те вони форварди, бомбардири, щоб забивати. 2-6. Ганебний результат Карпат на своєму полі. А могло бути й більше, якби гості обережніше ставилися до усіх своїх моментів. Поки Десна бореться за медалі, Карпати традиційно грають на перспективу. 11 матчів поспіль без перемог. Нічого, потерпимо. І найголовніше, Едуард Миколайович, що воно якось безпроспітно виглядає по самій грі. Тому що те, як грали сьогодні Карпати, ну, знаєте, я колись чув установку одного тренера, він казав, коли намагався пояснити іноземцю, він казав «play to avanture». Похоже. Тобто граємо абсолютно авантюрно. Едуард Миколайович. Кожен сам за себе. Таке впечатлення, як вийде. Ну, складається таке впечатлення. Вроді би, бажання є, бігуть там, навіть відігруватися в меншинстві, ну. Ну, действительно авантюрно. Сзади так, ну, один на один, сколько раз выбежала дистанция. Так, ну и вот боротьбу програють. Один в одного вбивается. Ну, тут вообще мяч пролетел через всю штрафную, даже через всю вратарскую никто не сыграл. Тут ну, пенальти. Такой пенальти, ну, я не ну, знаю. Міг не ставити. Мог ну, не ставити. Ну, але він і там міг не ставити. Він потім міг не ну, ставити да. Вже і ворота. Ну, сразу же в обратно. Так, він вирішив так. І тут туда, поставив, і там поставив і все. Тут воно, знаєте, якби справді, от пенальті Карпат, і ніби шанс 2-1, ну та, ну завестися, ну якось побігти. Ну забили, вроді би все, да, вроді немножко виравняли ігру, ну. В Десни є хороша якість, це дуже дисциплінована команда. То, чого зараз нету Карпат. Ну, та, зараз. Та я думаю, років 10 вже немає Карпат. Того, чого немає Карпат. Тому що насправді, знаєте, дисципліна, вона коли тобі дають можливість ну, так себе почувати, от, якщо ти себе так почуваєш. Тут, до речі, момент, арбітр міг поставити ще одне пенальті. Навіть ближче був, да, к пенальті, чим... Ну, тому що не встиг мостовий, не дістав мостовий, тут різанув він, де там, на штрафній лінії штрафного майданчика, ну, незрозуміло. Ну, але це, знаєте, це поодинокі такі епізоди, тому що, в принципі, Зоря себе почувала дуже комфортно. Подивіться, ну, от, ну... Стіночку розігрують на лінії вратарської вже, ну, це... Де всі защитники, одної передачі всю лінію оборони. Причому, що при Чижевському Карпати на виїзді з Десною зіграли 0-0. У Чижевській, я думаю, защитник і дисципліна на першому місці. Хоча у Санжара, в принципі, я думаю, теж в Олімпіки не було ну, такого. Ну я щось, ну взагалі такого нічого не було. Бачу. Ну я взагалі нічого не бачу. Знаєте, чи це якась, ну подивіться, знову м'яч перебивається, виходить людина один на один. Так, таких моментів було кілька, це не один момент. Таких моментів було кілька насправді. Ну, так к этому все шло, да, раз там, второй раз, и когда-то это должно было случиться. Ну, здесь не сбил бы его, забили бы гол. Так, а перед тем Кудрик врятовал, так само, коли виходить Філіпов. Тут, ну, суть в тому, що, знаєте, якби, ну, реально якоїсь такої лінії нема, ну, я взагалі не розумію, якась така каша на футбольному полі, абсолютна каша у Карпат, ніби біжать вперед, от Бойчук
Чудово, забив один з найкращих голів. Один з найкращих голів сезону. Перший гол його у складі Карпат міг забити. Він від Шабанова забив, по-моєму, в Динамо. Ну, але там, здорово. Там свояка загнав. Здесь групувався, вовремя сорієнтувався і попав, звісно. Ну, ніби 3-2 в меншості, ну хоч щось. Ну далі, ну все рівно. Десна, ну вона, ну от подивіться. Ну, Десна солідно виглядить зараз. Уверенность і. Ну, видно, что они симпатичны и прошлый сезон. Единственное, как-то не пойму, почему они смазали эту концовку. Ну, ну я одну Карпати 6 отримають. Вони минулого року 6 отримали від Вереса, по-моєму, чи там. Зараз 6 від, ну, ну якесь таке воно все, знаєте, якби, ну, ну от подивіться. Ну, все накапливається. Чим дольше не виграєш, тим більше, ну, тим менше уверенності. Ну, так, але тренер, все... ну, от зараз там говориться про те, що, мовляв, не ті футболісти. Ну, а коли 11 матчів, 12 матчів тому говорили про те, що приймалася команда. Ну, ти ж розумів, які в тебе футболісти є? Ну, так. Да. Ну, ти ж розумів, куди ти йдеш? Ти розумів, що ти робиш? Ну, значить, нету якогось, ну, контакту з гравцями. Ну, не може такого бути, щоб... Ну, один матч, ну, два. Ну, здесь вот просто, ну, понятно, молодой парень, вратарь, вышел, волновался, такие подарки тоже делал. Ну, сложно объяснить. Ну, якісь такі дитячі. Все достатньо, ну, все по-дитячому це все, розумієте? Моменти тут ще рятував. Ну, я ж кажу, якби Десна забила все, що хотіла, ну, якби змогла забити все, що вони, в неї було. Вони грали, як... Ну, от подивіться, знову-таки, куди ти виходиш, яке поза грою? Как, тут... Ну, як будто з другої ліги, ну, команда грає. Ну, просто мені соромно. Мені, я кажу, я сьогодні дивився ці Карпати, мені було вже соромно вже просто від гри. 2-6. 2-6. Що можна ще сказати? Колись спокійно Закарлюку спитали про поєдинок Вердер-Металург-Донецьк. Він каже, що говорити? 8. Ну, да. Що говорити? 8. Так само тут. 2-6. Що ще говорити? Єдина приємна новина для Карпат – те, що вони можуть уникнути трансферного бану. Сьогодні стало відомо, ну, стало відомо, кілька днів тому, але сьогодні в нас за нашими джерелами стало відомо про те, що все-таки River Plate, він, знаєте, якби підтвердив те, що він збирається купляти цього футболіста Хорхе Караскаля, який був в оренді в них, за 3 мільйони. І таким чином Карпати мають всі шанси для того, щоб все-таки віддати гроші за цього футболіста Севілії, 2 мільйони. Мільйон залиште собі і ще 10% подальшого продажу Караскаля. River Plate офіційним листом він підтвердив своє бажання все-таки викупити Караскаля. Зараз колишній віце-президент Карпат Олег Смолійчук займається такою тристоронньою умовою, щоб ті гроші не переходили на Карпати, тому що вони потім до Севілії можуть не дійти. А прямо напряму, все-таки, знаєте, 2 мільйони перерахував River Plate Севілії, ті зняли всі претензії, трансферний бан можна буде уникнути, тоді лише можна говорити про те, що зимою можна буде докуповувати футболістів, тому що по-іншому може бути дуже великі проблеми. Ну і ще мільйон отримують Карпати, напевне, знову ж таки, на нових якихось футболістів, які зараз знову приїдуть взимку, зароблять гроші, наповнять собі кишені і поїдуть додому. Кого може продати зараз Карпати, ну, чесно кажучи, для мене не зрозуміло. Прикро. А за Десну ми тішимося. Тішимося, що в нас з'явилася ще одна така хороша самобутня команда. Давайте зараз дивитися результати усього туру. Отже, Шахтар Олімпік 3-0, Олександрія Ворскла. Олександрія так само впевнено перемогла. Колос Дніпро 4-0, Маріуполь 0-0. Несподівано вдома не зміг перемогти Львів. Карпати Десна 2-6, Динамо Зоря 1-2. Турнірна таблиця. Шахтар знову. Ну, вже зараз ми говоримо про те, що Зоря намагається дістати Шахтар. Динамо на четвертій сходинці, і лише тур залишився до закінчення от осінньої частини. До речі, Динамо зіграє проти Десни на виїзді. Нагадаю, що на НСК Олімпійській динамівці програли. Ну і Колос війшов в шістку, який розгромив Дніпро 1 в рідних стінах. Ну і бачимо внизу у нас Ворскла 11 очок, Карпати 11, Львів, який набрав одне очко, 12. Ну а Олімпік Дніпро 1 і... Маріуполь побореться ще за першу шістку. Наступний тур. Львів-Коло, Зоря-Шахтар. Дуже цікаве протистояння. Ви матимете змогу його бачити на нашому телеканалі. Олімпік-Маріуполь, Ворскла-Карпати, ну і Десна-Динамо. Знову ж таки, ще один дуже цікавий поєдинок, який ви матимете змогу побачити на телеканалі 2+2. Ну і переможець нашого конкурсу. Що це за матч? Ти запитував, чи грав Мілевський в ньому? Грав. Але давайте слухати відповідь від Артема Громова. Какой мой самый памятный матч Динамо-Киев еще на старом Олимпийском? Это матч Динамо-Реал, 2-2 закончился, полный стадион,
правильну відповідь першим надав Лакраса. Так називається профіль, тому ми вас вітаємо, цей м'яч ваш. У нас на сьогодні все. Ми безмежно вдячні за те, що ви були з нами. Багато ексклюзивів, багато інформації. І зустрінемося рівно за тиждень. На все добре. До побачення. Доброї ночі.